Як важно у ці святкові дні творити щось добре і полезне, а й бо не все так виходить, особливо зараз, навесні, коли бракує нам вітамінів, енергії. Змінити свій стан ми можемо самі, лим треба свої мислі направити у добрий путь, на ту красоту, котру сотворив Всевишній. Творча група програми «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, желаємо вам мати мудрость, знаходити радость у кожній вчитці, розпустившомуся листку, в усмішці маленького дітвака, і тоді ви будете чувствуватися здоровими і щасливими. У апрелі ми відзначаємо 210-ту річницю дня рождення Юрія Івановича Гуци-Венеліна, історика, етнографа, фольклориста, одного із засновників російської славістичної науки. Його знає широкий научний світ, і ми низько в нашій програмі хочемо вам розказати про цього неординарного, інтересного вченого. З нагоди цієї знаменної дати відбулася научна конференція, на котру до села Тибова зайшлися частовані представники влади, науковці, духовенства і многі другі поважні людкові, котрим інтересна судьба цього вченого, аби удати честь і славу нашому земляку. Юрій Венелін Гуца, хрещений як Георгій, прийшов у цей світ 22 апреля 1802 року в селі Тибава, що на Свалявщині. Туди то село приналежало до Мадярського королівства. Юрій Іванович Венелін Гуцу – унікальний русин, який нам показав, що як важно із юності бути духовно образованим і духовно воспитаним. Будучи із дяківської сім'ї, він із юності знав читати по-церковному, як і цілоє село Тибава, як і наші села, і донині маса людей знають по-церковному читати, молитися, співати. Фактично наші села співучі. І цей чоловік, тибавський хлопець, будучи чистий душею, був з такими задатками, що дійшовши, або по-нашому допавшись до європейської науки, гриз науку самими сильними кроками. По окончанні славістичних студій у Львівському університеті у 1823 році єдно з двоюрідним братом Іваном Молнаром переїхав до Басарабської губернії, де 2 роки робив у Кишиневі викладачом, одновременно ізучаючи культуру і бит болгар. У 1825 році Юрій Венелін Гуца переїхав до Москви. За совітом земляка русина Івана Орлая вступив до медичного факультету Московського університету, котрий успішно закінчив у 1829 році. А попавши у Росію, тибавський хлопець оказався способним реформувати російську науку. Боже, нам несь це так величественно думати. Він сам від природи був разнообразний по талантам, но учився за доктора. Як думаєте, це не духовна основа, яку він здобув тільки у Тибові, дали йому ту силу? Думаю, що в першу чергу, і коли він, будучи духовно образованим, воспитаним, получає диплом доктора, однако жило в ньому другое. У ньому жило таке, як бурлір, історик і лінгвіст. І коли він обратив своє внимання на історію поневоленого болгарського народу, 300 років, який був путарецьким ігом, то він за гроші Російської академії ізучив ситуацію в Болгарії, де вже державний болгарський язик відсутствував. Там говорили по-турецьки, а молилися в церкві по-грецьки. І от він остатки слів забрав, а наших русинських слів додав у їх язик, бо колись болгари з намися общали у 9 віці, то так се склало, що в часи Гуцу русин помагав болгарському народові. У цей час він активно інтересується і предметно досліджує славістичні студії і стає одним із основателів болгаристики і етнографії в Росії. Показательно те, що Венелін Гуца попав у Росію в той момент, коли у Росії починалися великі реформи народної освіти, реформи великої освіти, починаючи від вищої школи, потім середньої школи. У той час про реформу початкової школи ще не йшов розговор. Вона була запущена у віді.
Але університети вже піднялися під благотворною діяльністю нашого земляка теж Михайла Болодянського, який поставив на демократичну основу вузи Росії. А другий наш земляк Іван Семенович Орлай поставив на нові рельси педагогіку середньої школи, тобто гімназії і ліцеїв. У цю прияду вписується і Венелін Гуца. Актуальність стоїть в тому, що він, коли прийшов у Росію жити, то приніс з собою передові ідеї, педагогічні передові ідеї Западної Європи, які виразилися у просвітницькому абсолютизмі, який вже туди процвітав у Австрії і в Центральній Європі. Ну і коли Венелін Гуца переїхав у Москву, а доти ще, коли робив професором Кишинівської гімназії, то він ті передові ідеї воплощав уже у практичне життя. Він не писав много педагогічних трудів, в нього дуже мало. А вся його педагогіка состоїть в тому, що він практично учив, як треба вчити дітей у школі. Юрій Венелін Гуца був автором першого дослідження з болгарської історії, літератури та етнографії древней и нынешней Болгары в политическом, народописном, историческом, релігіозному їх отношенні к росіянам, слідом за якими появилися окремі його дослідження болгарської літератури, народних співанок та ранньої історії болгар. Цінність Венеліна Гуци заключається в чому? Перш, треба спершу повісти, що він закінчив медичний факультет. По образуванню він доктор. Ну, тим не менше в душі він історик, етнограф, лінгвіст. Він перший зібрав величезний матеріал по обичаям, язику, спершу бесарабських болгар, а пак далі він перейшов і на саму Болгарію. От. Його рахують, і він по праву його рахують, усі основоположником славістичної науки у Росії. У Великій Росії маленький представник малого народу являється основоположником науки славістики. І з другого боку, у самій Болгарії його Юрія Венеліна Гуцу рахують основоположником болгарістики. Лиш удумайтеся у те, що в самій Болгарії до Венеліна Гуци, до того, як прийшов із Карпатського краю до них заінтересований молодий чоловік Венелін Гуца, не займалися болгарським язиком. До того болгарський язик рахували, що то є тюрксько-татарський язик. Саме головне, що він зробив для болгарського, порівняно невеликого болгарського народу, який дійсно був пригнічений, так само, як і русинський народ, і він для нього зробив фундамент його інтелектуального розвитку. А Юрій Венелін перший доказав, що от язик, на котрим говорять уже теперішні болгари, котрі вже стали називати болгарами, то є язик слав'янський. От. І ця цінність історична Юрія Венеліна Гуци у тому, що він перший доказав. Чому не могли доказати? Ну, тут треба іще пам'ятати, що сама Болгарія, теперішня, вона знаходилася 300 років під турецьким ігом. Майже уж болгарським ученим не до того було займатися, а може і такі условия в них були, що не можна було займати широко своїм язиком. І вже Юрій Венелін Гуца, який прийшов із Росії туди, заінтересувався болгарським язиком, йому було, може, легше доказати то, як місним ученим, котрі були, може, і закомплексовані на якоїсь турецький якийсь напрямок, щось таке. Зато Юрій Венелін Гуца увійшов як основоположник болгаристики у Болгарії. А у Російській імперії славістична наука почала розвиватися від нього.
Півдруга року Юрій Венелін-Гуца знаходився в експедиції на землях, де ще недавно на всій території проходили воєнні дійства русько-турецької війни. В той час йому приходилося міняти маршрути. Юрій Венелін-Гуца вернувся в Росію з великим багажом, зобраним стародавніх пам'ятників письменності, списків документів і архівних грамот, обробка котрих требувала продовжительного времени і фінансової поддержки, яких йому Російська академія не дала. У цей час Юрій Венелін-Гуца дуже бідствував, або продовжував обробляти цінні научні матеріали. Історик Погодін обращався з письмом до поета Олександра Пушкіна, надіючися на його авторитет, аби тот посприяв, прося Российскую академию дать чего-нибудь ежемесячно на хлеб, квас и сапоги. Спросите эти снимки в собрании, взгляните на них, тогда вы почувствуете величину труда. Я би хотів лише почати вже із 30-го року його життя, коли у январі місяці Гуцо Венелін був направлений у Болгарію, уже не у Басарабію, а в Болгарію, де пробув 1,5 року. То були тяжкі роки якраз, тоді пройшла турецька війна, там були хвороби різні, він то все пережив, чума, холера і так далі. По поверненню він дуже много привіз із собою і архівних документів, зібрав фольклора і всього. І вже у 39-му році почалося іздавати, не було грошей на іздання, а в Росії тоді були такі порядки, закони, що платили лише за виконану роботу, і не було в нього грошей, на котрих проводити ту роботу. Навіть зверталися його друзі про допомогу і до Пушкіна писали. Життя було, особливо в Конісі, досить трагічне. Досить трагічне. Ви знаєте, що його завісники із Руської академії, Російської академії наук його обвинили вже під кінець його життя в тому, що він розтратив гроші, які йому були виділені на експедиції, ще етнографічні, на лінгвістичні експедиції, що він їх потратив не так, як треба. Тобто він їх просто присвоїв, обвинили його. От. Хоча він доказав, що то гроші були потрачені лем на науку. Не з тих був Юрій Венелін-Гуца, котрий займався наукою заради обогащення. Но тим не менше, він не годен був доказати документально, що ті гроші потрачені на науку. Він умер у злиднях, хворий, но доклали руку, я так думав, що доклали руку до того, що він умер абсолютно молодим, умер. І ті завісники із Російської академії наук, котрі без дарів все завідять чоловікові, котрий се займає ділом. У 1833 році Юрій Венелін-Гуца окончив фундаментальний научний труд «Влахо-болгарські і дако-слав'янські грамоти», котрий содержав 66 грамот і 20 списаних копій літературних пам'ятників болгарського народу 8-14 віків. Йому також приналежить перший уживаний терміна «Словенія», котрий появився в його книжці про болгар, що вийшла посмертно у 1841 році. Дух сучасності полягає в тому, не в формальному єдинстві, а в єдинстві багатоманітності, що всі народи мають право і повинні розвивати усе добре, що у них є, і радувати світ цим своїм добром і своїми досягненнями. Я думаю, що саме у цьому є основний внесок Венеліна-Гуци по відношенню до болгарського народу. Аналізуючи перші образці болгарської художественної літератури, видиме, що Венелін розгледів у них начало великого болгарського культурно-національного одродження. І хоч декотра російська научна еліта достатньо скептично оцінила всі предсказання ученого, а й би жизнь з часом доказала геніальність венеліновського уміння видіти далеко вперед. І тому болгари добре розуміють, який подвиг зробив цей чоловік, і він має тільки пам'ятників і в Болгарії, і в Москві, а думаю, що буде пам'ятник йому і в Тибаві. Велика і славна земля городила, і у сьому селі Тибава, у Мартинці і в Стройному довгі роки служив мій нянько священником. Я був студентом у цих селах і помню добрий і благословенний цей народ.
всякий народ, як туди, вірю, що і дниська способний дати світовій науці, в тому числі і нашій загальнодержавній науці, добрі кадри, які, як і Венелін Гуцул, способні будуть помочи не лише своєму народові, нашому русинському, а й тим народам, де їх судьба покладе трудитися. Болгарська інтелігенція увиділа у Венеліні ідейного вождя і героя болгарського народу. Юрій Венелін Гуца проводив дослідження ранньої історії та фольклору русинів Подкарпатської Руси, що лишилися у рукописах і були опубліковані Іларіоном Свентіцьким у 1906 році. Я би назвав із його педагогічної спадщини дві основні його такі роботи, які знаходяться в рукописах іще. І будемо просити Центральну бібліотеку Москви, Російської Федерації, щоб нам дали можливість зняти ксерокопії із тих праць і тут у нас вдома їх видрукувати, подарити школі, подарити нашій общественності. Це «Нечто об общественному воспитанні» – одна робота, а друга – о трьох видах способностей. У цих роботах він піднімає такі проблеми, як воспитання учащихся через колектив і в колективі. Бо він каже, що не самий талантливий вчитель, професор, не може так вплинути на учня, якщо він зробив проступок якийсь, і осудити його так, щоб до нього дійшло до серця і до сознання, як колектив. Коли колектив однокласників осудить цього порушника певних правил поведінки, то винуватий краще сприймає цю вину і буде старатися виправити себе. Так в колективі і через колектив. Далі друга позиція така, що навчання і виховання – це не є роздільний процес, то є єдиний процес. Лише він у цьому процесі виділяє два такі елементи, які називають термінами такими наука розуму і наука серця. Коли він ділить навчальні предмети по значимості, одні для розвитку пам'яті, для розумового розвитку дітей, це наука математика, фізика, хімія, географія, історія, природознавство. Ну і друга наука – це наука серця. Це як воспитати благородне серце в учеників через такі предмети, як література, музика, народопоетична творчість, ну і інші види іскусства. Ці процеси повинні проходити дуже осознанно. Венелін Гуца має такий термін, що думка вчителя має бути чиста. Чисто не заплямована фальшу, підтасовками фактів, брехливості або заінтересованості і таким чином підсувати, як кажуть, потребне за дійсне. Ну і хотів би я завершити свою бесіду про педагога Венеліна Гуцу тим, що він залишив після себе такі думки, які і далі розвиваються вже в нашій педагогіці. І в радянській педагогіці то було. І тепер, зокрема, у нашій педагогіці. Мені дуже імпонує один вираз нашого класика, який висказався так приблизно. Самое могущественное и самое великолепное – это человеческий коллектив. Самое гнусное – это человеческое стадо. В коллективе и умерший продолжает жить. Стадо способно затоптати живого. Кожний день нашої практики доказує, що ми ще маємо остатки стадного воспитання. Коли є стадо, але воно не управляєме, воно розрушительне всякої людської моралі. І тому було б полезно нашим вчителям, щоб обратилися до творчості Венеліна Гуца і прийняли свою педагогічну практику як еталони, як педагогічні закони.
На визнання його заслуг благодарні представники болгарського общества з Одеси поставили пам'ятник в Софії і на його могилі у Москві у 1842 році. Гуцо Венелін був похоронений 26 марта 1939 року на території Данилівського монастиря. І на гроші болгарських меценату був построєний пам'ятник. Пам'ятник був построєний із мрамора, який був куплений у Італії із карарського мрамора. Пам'ятник мав 4-метрову висоту, і у 41-му году тот пам'ятник видів на свої очі Апрілов, болгарський учений також, і він описав, як виглядав пам'ятник. Пам'ятник був в діаметрі 35 сантиметрів, 1,60 м, під ним було таке, як фундаментна така основа. І того дехто каже, що пам'ятник є в Одесі. Пам'ятник в Одесі лише робили, а встановили його на самому ділі у 42-му году на території Данилівського монастиря. Но інтересно, далі йдуть до ті события. У 861 году зустрічалися болгарські представники із двоюрідним братом Іваном Молнаром, ходили на могилу. У Данилівському монастирі пам'ятник ще стояв. Навіть зробили фотографії тогдашнього пам'ятника. І фотографії на нині кажуть, що храняться у архівах Росії. Но на превеликий жаль, у 30-х годах почалася антицерковна кампанія Радянського Союзу, і тоді пам'ятник був, Данилівський монастир був забраний від церковнослужителів, і там були создали приют, такий, як приют тих дітей, котрих батьку, як визнали врагами народу, котрих розстріляли, котрих посадили в тюрми, і то був приют-розпредільник дітей. І в той час пам'ятник демонтували не лише Гуцула Венеліна, а і Гоголя, який був коло нього також похоронений, і ще там знатних таких людей. І переданий пам'ятник, мрамор пам'ятника переданий строїтельній компанії, котра розпиляла мраморна плитка, і тими плитками була украшена одна із станцій метро. Оцінити постать Юрія Івановича Гуцо Венеліна, треба оцінювати його пам'ять, що він і зробив для русинів, для всіх слов'янських народів. То була неописуєма постать. І лише за свої 37 років, які він з такими практично муками, переїздами, і всяде у нього було основне бути істориком і слов'яновідом. Тибавці спромоглися, аби на сцені загальноосвітньої школи був відкритий барельєф, біля якого була відслужена панахида. І надіємося, що тибавці будуть мати гордость і честь не тільки, аби позмагатися і пізніше встановити погруддя славного їх земляка Юрія Венеліна Гуци і у його родному селі Тибава. Велику роль відіграє Юрій Іванович Венелін Гуца для учнів нашого села і для нас, тому що він є прикладом освіченості, прагматизму, порядності, вміння добиватися своєї мети. У нас у школі діє краєзнавчий музей, в якому зібрані дуже хороші, цікаві матеріали. Багато книг є даровані шанованими професорами та іншими вченими Москви, Болгарії. Також, звичайно, що учні нашої школи завжди готуються до відзначення видатних пам'ятних дат. Відзначали 200-річчя, тепер відзначаємо 210-ту річницю, підготували прекрасний концерт і складений мною особисто родовід Юрія Івановича Венеліна Гуци. Ми пам'ятаємо, що в нас є у нашому селі нащадки Гуци, які намагаються бути достойними і відповідати ім'ю цього великого вченого, який був і є прикладом служінню народу, всьому слов'янському народу.
Дуже мило було послухати історію життя Юрія Венеліна Гуца в літературно-музикальній композиції «Академік із Тибави» в ісполненні учеників Тибавської ЗОЖ перших-других степенів. Продовжився вечір пам'яті концертом учасників художньої самодіяльності із Тибави, Русинським театром із Сваляви, Русинського дітського вокального ансамблю «Бабчина співанка» із Чинадьова. Дниська для учасників бабчиної співанки відкрилася іще одна страничка інтересного життя великої людини, яка ся народила в Тибаві, Венеліна Гуца. Діточкам дуже інтересно узнати цю історію. Сидять на конференції, слухають, як виступають професори, і це їм дає великий фундамент для здобуття знання, аби вони могли йти в світ із такими знаннями. І чим далі, тим більше таких у нас буде сторінок, на які діти йдуть з великим задоволенням, виступають, співають наші русинські співаночки. І нам велика ця честь участвувати у такій акції в селі Тибава. Ці виступи довели, що жиє пам'ять про ізвісних синів Подкарпатської Руси, котрі своїм трудом приносили славу многим народам. І найжиє і наша русинська співанка, наш русинський язик.